Відзначать головне свято цього року – День захисника та захисниць – через складну ситуацію в країні доводиться без багатолюдних урочистостей та концертів. Адміністрація нашого міста цього тижня провела зустрічі з військовослужбовцями за підрозділами. Все досить скромно і небагатолюдно. Зі зрозумілих причин. Але з грамотами. Повертаючись до Дня захисника, який ми також можемо відсвяткувати, так як воно має бути для сьогоднішніх захисників України, для сьогоднішніх Збройних сил. І це я вважаю, щоб у нас було вже в наступному році, 14 жовтня, з звичним святом, з сценами, музикою. От то так, як ми любимо святкувати, українці вміють святкувати. Тому що 14 жовтня сьогодні – це абсолютно інша свідомість суспільства. Для нас, нашого покоління, тим, хто старше, День захисника чи День Збройних сил, 23 лютого, врешті-решт, ну, в таких наративах перетворилось навіть в певний тролінг. Тобто сама суть свята захисників, тих, хто захищає країну, тих, хто воронить її, просто була знівельована. От сьогодні свідомість українців і встановлення молодої української держави, ще раз повторюю, 30 років незалежності – це дуже мало. 30 років – це не про що. Але ці 30 років після 24 лютого стали абсолютно іншими 30 роками саме завдяки Збройним силам України. Ви змінюєте свідомість суспільства. Ми розуміємо, що ми є нація, що ми є держава, що тут наша сім'я і що ми справді маємо її захищати. Я вам за це безмежно дякую. І дякую за те, що сьогодні ми можемо сидіти в цьому кабінеті. Що наші діти ходять до дитячих садочків, до шкіл, коли це дозволяє безпекова ситуація, або навчаються онлайн. Це теж велика заслуга наших Збройних сил. І ще раз велика-велика вам подяка, а найголовніше бажання для всіх вас – бережіть себе. Будьте живими. Це найважливіше. Людське життя – найважливіше. Зброя, все може бути. Обладнання, все може бути. Територію можна втрачати, бо це війна. Бережіть себе, бережіть своє життя, бережіть своїх близьких, бо це основне, для чого ми діємо. Для того, щоб ця країна зберігалася. Велика-велика вам подяка, близький уклін і наша почесна місія привітання. Я вам дякую. Подяка від нас і невеличка така подяка від наших дівчат, які пошили такі штучки, це на шиї одіваються, зав'язуються якось. Славутич, дякую. Дякую. Служи українському народу. Що відсвяткувати зможемо раніше, ніж наступний жовтень. Да, свято, правда, буде воно таке, зі сльозами на очах, тому що багатьох захисників вже нема, вони віддали своє життя. Багато безневинних жертв, які не були військовослужбовцями. Але ми повинні витримати, витримаємо і перемогу. І бажаю щиро, щоб небезпека всіх. І всі, хто за цим в цій залі, і хлопці, які сьогодні вокруг. А в фіналі розмова про вирішення спільних та важливих несвяткових питань та проблем.